Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі. Принесуть перемогу і славу України, доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил. Ти герой України, серцем вірного сина. Ти солдат України, своєї вітчизни син. Ми, учні авіакосмічного ліцею імені Ігоря Сікорського НАУ, щиро вітаємо вас з Днем Збройних Сил України. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у військовій підготовці. Сила та міць української держави у єдності армії та народу. Тому прийміть найщиріші вітання до вашого професійного свята. І надалі своєю важливою справою нагадуйте всьому світові про те, що Україна у надійних руках. Безкінченні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям. Нехай важке життя освітлює слава перемог, сила і міць української зброї, любов і відданість до рідненької України. Від усієї душі побажаємо творчих успіхів, завершення всіх намічених планів, стабільності і процвітання. Любі співвітчизники, воїни, герої АТО, хотілося б привітати вас Днем Збройних Сил України та побажати вам всіх благ, скорішого повернення до любої домівки, міцного здоров'я, миру та наснаги. Нехай вам щастить! Шановні українські воїни, ми, учні авіакосмічного ліцею імені Ігоря Сікорського НАУ міста Києва, хочемо привітати із Днем Збройних Сил України. Щодня ми чуємо по телебаченню, читаємо в інтернеті новини із зони АТО. Щодня ми згадуємо про вас, захисники нашої України, і сподіваємося на те, що у вас все вдасться. Справа, яку ви робите, є зараз найважливішою для нашої держави і для кожного з нас. Тому ми дуже цінуємо вас і розуміємо, що вам дуже важко. Всі ми боремось за одне – незалежну, мирну, сильну європейську державу – Україну. Це якраз і є тим, чого ми хочемо вам усім поважати. Борітеся, поборете! Вітаємо вас з Днем Збройних Сил України! Менг Хайріс, між пахпану Менг Андіт Кірі Вотага Промик. Зі святом вас! Дорогі захисники України, вітаю вас із Днем Збройних Сил України. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви могли завжди покластися на надійний тил, на свій народ. Шановні захисники нашої батьківщини, я бажаю вам міцного здоров'я, мужності та сміливості, щоб ви могли подолати всі випробування, які підготує життя, та щоб ви повернулись додому живими та здоровими. Дорогі захисники, я дякую вам за те, що в нас над головами мирне небо, за те, що ми вчимося в мирний час. І хочемо побажати, щоб ви повернулися здорові додому. І хочу вас привітати з Днем Озброєних Сил України. Любі наші воїни, охоронці нашого спокою, ми щиро вдячні вам за вашу відвагу і патріотизм. Велике дякую вам! Дорогі солдати, я вітаю вас з Днем Збройних Сил України. Я бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, сили та волелюбності, щоб ви могли захищати нашу країну так само віддано, щиро та чесно, як наші прадіди. Тому ми всі вітаємо вас з цим святом. Дорогі захисники, бажаємо вам успіхів на фронті, щоб мирне небо запанувало над країною. Щоб усі могли повернутися додому, і ті, хто зараз на фронті, і ті, хто були вимушені покинути свої домівки. З Днем Збройних Сил України! Дорогі наші захисники, наші герої, ви віддано захищаєте наш український народ, нашу країну. Хочу побажати терпіння та сил. Ми впевнені, що перемога за нами. Ми добра нація. Вітаю вас зі святом Збройних Сил України. Слава Україні! Шановні військові, бажаємо вам впевненості в завтрашньому дні і щоб ви знали, що вас чекають вдома. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, воїни великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Ми хочемо побажати всім військовослужбовцям мужності, сили, наснаги, здоров'я і добра у родинах.
Ми хочемо побажати миру та спокою на всій українській землі. Зі святом! У цей урочистий день я хочу привітати вас зі святом. Днем Збройних сил України. Я бажаю вам мужності, хоробрості та сили волі, яка дуже допоможе вам у послідуючих боях. Дорогі захисники української держави, солдати, прапорщики, офіцери, 6 грудня – День Збройним силам України. Щиро вітаємо всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України та бажаємо всім несламної здолі, в подоланні труднощів, військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та завершення всіх ваших мрій і поважань.